Італійка Марія Анжеліна народилася в Україні справжньою дюймовочкою. Її вага лайцягала 600 грамів. Вона стала найменшою пацієнткою обласного перинатального центру, яку лікарям вдалося виходити. Перебувала тут в Україні, наступили пологи, вона попала до нас, і от таким от чином народилася дитина. Це був термін гестації 25 тижнів, тобто дуже рано. І довго дуже вона лежала у нас більше 3 місяців і виписана з вагою більше 3 кілограм. І зараз дитина здорова. А це Володя. Нині він найменший пацієнт закладу. Через те, що хлопчик поспішив з'явитися на світ, майже 2 тижні йому довелося пролежати у реанімації. Володя був таким крихітним, що не міг самостійно дихати. Ми родилися перевчасно, бо не було вод і кровообіг не поступало для дитини. Родилися 750 грам. У мене є старша дівчинка 2 роки, теж ми лежали 2 роки тут назад, кіло 750, зараз вже велика дівка. Іванка нічим не відрізняється. Нормальна дитина, як і всі. Ще й розумніша. Однак нерозвиненість дихальної системи – не єдина проблема, з якими народжуються недоношені, кажуть лікарі. Дітки, які народились передчасно, вони мають проблеми, пов'язані так само із незрілістю головного мозку, тому часто вони можуть мати крововиливу речовину головного мозку, тому такі дітки потребують до обстеження, консультації невролога, нейрохірурга. А вони вже набрали вагу, змужніли та готові їхати додому. Ця триня вже завтра знайомитиметься із батьківською домівкою. Майже 2 місяці Олексій, Михайлик та Даринка провели у лікарні. Та найстрашніше вже позаду, каже мати. Народилися трохи раніше. Але вага в нас така не критична, вага в нас нормальна була. Ну, зараз ми вже набрали вагу. Хлопчик найбільше у нас 3,5 кілограма, другий хлопчик теж 3 кілограма 40 грам, і дівчинка 2,500 майже. Так що ми вже великі, готові їхати додому, завтра вже нас виписують. Отож, недоношеність – не вирок, стверджують медики. Попри те, що такі малюки вразливі та потребують дороговартісного лікування, великий відсоток поспішайок ростуть абсолютно здоровими. Ця когорта дітей, вона уразлива по інвалідизації. Тут багато дітей з проблемами і неврологічними, і когнитивними порушеннями, і поведінковими порушеннями. Але оці всі зусилля сумісні медиків і, звичайно, сім'ї, я підкреслю, що дуже важлива сім'я грає роль. У нас хороший відсоток дітей виходить здоровими. Тетяна Просикар, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.